Якщо штани softshell вдягнути на гарну термобілизну, то ніяка зима не страшна. Softshell – це тканина, яка не боїться вологи, не промокає, не боїться вітру, не продувається, утеплена тонким флісом. Тому такі штани вдягнені на термобілизну захистять вас від будь-якого морозу. А зручні кишеньки у великій кількості розташовані у потрібних місцях. Зручний дизайн та гарний колір мультика забезпечать нам гарну збільшену кількість дохлої росні. І буде не 287 тисяч, а скоро 300 тисяч.